Через доброго ранку усім телеглядачам. Нарешті я вириваю ефір у Микити, бо я за здоровий образ життя, і тому в мене зараз прекрасна, гарна жіночка. Це Олена Файзуліна, і з нею ми будемо готувати корисні вже бургери, а не ті смажені, які робив Микита. Доброго ранку вам, Олена. Доброе утро, що Кирилл. Ми будемо робити? От я так сказав, корисні бургери, а що саме? Бургери будемо робити. Добре, що потрібно почати? Так, ну з чого состоїть бургер? Булочка, булочка, да. Котлетка та овочі. Отлично. Булочку ми зробимо самую-самую полезну, взагалі, навіть без муки. Ой. Представляєте, цю булочку можна навіть, кстати, вечором кушати, тому що вона тільки із клітчатки. Навіть, слухайте, а я от звичайно там трішечки під'їдаю ввечері, ага. Це сильно заважає мені. Да, это мешает, все, конечно. Зрозуміло. Поэтому давайте учиться хорошую, вкусную булочку полезную що делать. Ми, так, у мене тут йогурт є. Так, отлично. Яничко одне. И що це у нас таке? Это у нас отруби. Ага. Можно отруби взять любые. Овсяные, пшеничные, ржаные. Если ржаные взять, будет ржаная булочка. Ну, в общем, какие в магазины найдете? Они перемолотые, такі от отруби, дуже полезні. Ми робимо на одну булочку, так? Так, да, зараз ми робимо для тебе. Як для мене хтось ще робить? Розбиваємо яйцо в чашечку. Угу. Яйцо, яйца – це взагалі дуже полезний продукт. Один-два яйця потрібно обов'язково з'їдати в день. Поэтому... Ви знаєте, я їм 3-4. Ага. Але одразу. Ну, тобто, я от у понеділок 3-4 з'їв і наступного разу у середу. Це нормально? Ого. А чому не кожен день? Знаю, часу не встаю. Так, яйце ми вибили. Що далі? Тепер нам потрібно 2 ложечки йогурту положити. Йогурт. Такий він. Ми беремо йогурт обов'язково без добавок, натуральний. Так, ну, таку, так? Так, отлично, одну. Да. І ще одну, так? І ще одну, да. І ще одну. Ну, такий прям як сметана. Є. Так. Тепер нам потрібно посолити, звісно ж, чуть-чуть, да? Так как в обычном Макдональдсе или вот в быстрого приготовления используют очень много соли, угу. Это мешает, скажем так, цели похудеть. Мы используем чуть-чуть, добавляем так для вкуса, вот как бы, ну, ты посолил, ну, бы яйцо, да, вот жареное. Вот, чуть-чуть, молодец. Свою. Так, еще далее. Так, теперь ты мешаешь, мешаешь, мешаешь. И добавляем отруби. Это, яка маса? От, як на оладушки, так? Да. Я сейчас скажу, сколько нам нужна ложечка. Ну ладно, давай твоей ложечкой так аккуратненько возьмем здесь. Добре, у нас є там. Так, ну от як на оладки, якщо можна побачити. А ну давай, як тебе там, Толік? Толік, давай. Оп, ну от бачите, вона як оладушки таке там. Да, теперь мы будем добавляем отруби. Прям я бы добавила 3 ложечки примерно. 3 ложки. Угу. Ну, так я. Так как у нас йогурты, можно чайными делать. Я в основном чайными делаю, но так как у нас сейчас столовая, да. Десь ложечка. Ну вот, да. 3 ложечки, да, отлично, перемешиваем. Смотрите, эту булочку мы сейчас будем делать в микроволновке всего за 3 минуты. Вы приходите домой с работы, я не знаю, встали утром, некогда. Вот эта булочка готовится всего за 3 минуты. Рекомендую, сейчас вы посмотрите. Вот я бы еще добавила, у нас такой йогуртик было много, я бы еще отрубей добавила бы. Еще трешка, так? Угу. Сколько, на ваш погляд, потребно? Еще ложечку. Еще. Потому что йогурт. Давайте было... я так сделаю. Я майстер насыпать на око, потому что, вы знаете, я... коли чай собі роблю там або каву, я цукор, вот так вот. Цукор так тільки додаю. І от кожного разу ідеально, ви знаєте. Кирилл, коли ми будемо уходити від сахара? А я сказав цукор, так, мед додаю до кави, я дуже цікава така людина. Ви знаєте, я б з радістю пішов від солодкого. Насправді раніше я дуже полюбляв, дуже-дуже без солодкого жити не міг, але зараз, ви знаєте, напевно, я старішою, тому що вже не так от тягло. Можливо, розумнішою, так, ну це, напевно, ні, але от не так. Ну дивіться. Так, отлично, мені нравиться. Все, дивіться, да. Потрібно, щоб вийшло таке от рідесеньке тісто. Ми сюди його переливаємо. Ну, да, отлично. Але добре треба перемішати, щоб не було комочків, да, сухих, так. Да, угу. Да.
Так. Вот такая у нас. Сейчас я хочу еще приукрасить нашу булочку полезными. Где-то моя баночка такая была. Вот она. Що це розповідаєте? Ой, ну тут просто овсяний хлоп і кунжут. Знаєте, це для красоти. Як дівчинка, що в тебе? Ой, то ви знаєте, я так по-маленькому зібрався. Це кунжут, що да, чорний, і овсяний так? Хлопі. Чорний кунжут. Угу. Да, ми чуть-чуть так посипемо, щоб у нас красива булочка була. Верхівка. Да. От, красива? От дівчатки завжди красиві. Що тільки дівчата не вигадають. Є таке. І що? Отлично. До печі, так? Да, мікроволновочку. Є у нас така справа. Я хочу сказати, що мікроволновку треба виставити на максимальне значення, щоб так мощно прям пропеклося. На скільки хвилин? 3 хвилинки. Як я і сказала, як я і обіцяла, 3 хвилинки. 3 хвилинки. Да. У нас є. Вот так. Є 3 хвилини, до речі, ми не будемо чекати, будемо слухати музику, а потім повернемося вже до вас. Як виявляється, в нас збігаються зелені не тільки погляди на здорове життя, а ще погляди і смаки у музиці. Тому що, як я люблю цю пісню, так і пані Олена її полюбляє. В нас залишилася буквально десь хвилинка, щоб наша булочка приготувалася. Я трішки підготувався також, я вже зробив салат, порізав трішки помідори. Треба зробити заправку, як то кажуть. Да. В нас на заправку йде йогурт та гірчиця. І гарчиця, так. Да. Є таке, робимо. Скільки потрібно гірчиці? Ну, немножко, на свій вкус. Кстати, можна використовувати також острий соус, якийсь томатний. Ну, десь... Главное, щоб без сахар. Да, отлично. Да. Я бы даже рекомендовала с зернышком, вот французскую. Я всем это рекомендую. Классно, это очень классно. Я також дуже полюбляю. И йогурта, ну, я так розумію, більше треба. Ну да, чуть-чуть. Вот на один, мы же с тобой один делаем бургер, да? Я ж не знаю, може зараз закінчиться ефір, а ми тут сядемо з вами. Кава, чай, бургери. Смелее. Мешай. Да, отлично, щоб до однородной массы йогурт. І скільки ось таких можна на день куштувати? От якщо я все ж таки кинув своїх хлопців, кинув м'ясо. Мама, не дивись таке. М'ясо? Почему? Я же принесла вот м'ясо. У нас же есть котлеты. Ви ж не бачили ще котлет. Котлеты я сделала заранее. Здесь куриное филе и лук, и все. Это же дуже смачно. Да, без жира. Я жарю только на сухой сковородке. Понюхай. Слухайте, ну пахне смачно, добре, я не можу брехати, але все ж таки хочеться, от, знаєте, інколи, щоб так от береш яловчину, так щоб вона прям на грилі була. Ну і що з нашою булочкою? Давайте так. Да. Якщо буде комом, я нікому не скажу, скажу, треба трішки більше тримати. Ні, все хорошо, просто чуть-чуть, звісно, бо їй остить, і вона чуть-чуть в мікроволновку не підняла її. Я знаю, чому. Простите меня. Чому? Я забыла разрыхлитель. Добре, давайте так. Я магія. Нет, мы зачекайте, зачекаю. Магія монтажа у нас є. Нет, ну давайте нашу булочку все-таки. Добре, добре. Смотрите, в общем, нужно ещё добавить разрыхлитель, пол чайной ложечки. Распушивать, чтобы она поднялась. Да, да, чтобы она поднялась. Ну мы эту используем, хорошо? Давайте так. Це рецепт для того, в кого розпушувач він не полюбляє. От без розпушувача у нас буде така от, слухайте, як це назвати? Панкейк, так? Да. З м'ясом. Добре. Треба розрізати, страшного. Так? Нічого страшного, вона вкусна. Да, нам треба її розрізати, вона, звісно, гаряча, дуже акуратна. Нічого, в мене якби руки... Якщо б ми не забули про розрухлитель... Давайте ось так зробимо, так буде зручніше. Да. То вона б піднялася і було б дуже класно. Ну, зараз ти подивишся текстуру, в принципі, вона повинна хлібна бути. Горячо. Да? Трішечки. Ну так, взагалі-то. Так. А що такого ще можна робити з фастфуду? Ну, бургери зрозуміло. А, наприклад, хот-дог, шаурму. Я знаю, ми з вами спілкувалися, ви казали, що, до речі, дієтичну шаурму можна зробити. Так, да, звісно, можна. Я советую взяти лаваш готовий, вже є у нас з отрубями. Тож він буде... Отруби – это клетчатка, которая помогает также нам худеть. Поэтому лучше лаваш выбрать с отрубями. Положить тоже мясо куриное, но пожарить на сухой сковородке. Любые овощи, капусту, помидоры. Также заправку с йогуртом, чеснок добавить. Ну, то есть то, что вы любите. Посмотри, пожалуйста, дуже, видишь, она речі, хлебная так, текстура. Толик, а ну, показывай нам, та телеглядачам. Є? Дивіться, текстура хлібна. Так, хлібна текстура, така ось, як гумка.
І запах дуже класний, я вам так скажу. Що ми робимо? Так. Що перше? Я думаю, соус. Соус, да. Трішечки, щоб... Щоб було. От сюди, от, тому що ну, у нас це верхушечка так, все-таки, так. Да? Ми чуть-чуть так... Є трішечки соусу, угу. Так, щоб усім було. Отлично, листик салата. Є салат, далі. Котлетка. Котлетка. Отлично, да. Є в нас таке. Кладемо. Трішки я пропоную соуса на отлично. Саму я котлетку. Є в нас так. Не помішають, навіть прямо ще можна, да? І що? Давайте ось так. Ні, ну бургери, вони ж завжди... Ні, вони смачні, звісно. Вони ж завжди такі, ну, багато соусу. Томейто і... А, добре, давайте ще сюди. Отлично. Вони ж завжди такі жирненькі. У нас за счет йогурту буде казатися, що він такий жирненький, є, вкусненький. Є в нас дуже файний бургер, зараз я його підіймаю. І ось, дивіться, друзі, ось такий дуже класний бургер. Не буду вам зайвої ваги за нього. Ну, швидко робили, не піднялась булочка, але так можна зробити. Пані Олено, ми вам дякуємо, що ви завітали до нас до ефіру за такий смачний бургер. Я от їсти не буду.